щиро вітаю вас на тій щорічній, уже традиційній просворі, різдвяній просворі, яку ми переживаємо тут, у серці нашої церкви, при Патріаршому соборі Воскресіння Христового у Києві. Мені дуже приємно, що ми маємо хоча б раз в році таку унікальну можливість і нагоду відчути, що ми не просто якась там є віртуальна структура. Ми справді є єдина велика українська родина, зібрана у Христовій церкві. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, Бога вітають, здасиє грудь, чудо-чудо повітають. В цей період наша церква збирає вірних, збирає, зокрема, тих, які лучаться у спільноту спільнот, тобто Христову церкву, Христову родину, для того, щоб зробити підсумки, собі побажати і побути разом, і поколядувати. Ми щороку у Міжнародному Високовому центрі збираємо тих, які допомагають нам будувати, докінчувати, довершувати наш Патріарший Собор Воскресіння Христового. Це своєрідний символ нашої церкви, який єднає не тільки українців в Україні, але українців по цілому світі. Бо цей собор будували всі українці.